Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «Його Поділля» продовжує розповідати про події понеділка 9 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 4 людей з інвалідністю перевозили соціальним таксі Красилівської об'єднаної тергромади за місяць курсування автомобіля. Про це сказав інспектор соціального захисту населення Красилівської міської ради Дмитро Ротар. Та додає, всього в Красилівській ОТГ майже 200 людей з інвалідністю. Вони мають право безкоштовно пересуватися соціальним таксі двічі на місяць. Основною метою даної служби є поліпшення соціального обслуговування осіб з обмеженими можливостями, які пересуваються за допомогою палиць, милиць, ходунів та візків. Хотів би зауважити, що послуги автотранспорту надаються абсолютно безкоштовно. Автотранспорт використовується для перевезення осіб для комунальних підприємств, медичних і банківських установ, державних організацій, автовокзалів, залізничних вокзалів та інших органів. За останній місяць звернулися 4 чоловіка. Це були випадки, в яких люди звертались для того, щоб їх забрали з ЖД-вокзалу, а також підвели до ЖД-вокзалу в місті Хмельницького, а також до комунального підприємства. Новий автобусний маршрут запрацює у Хмельницькому від завтра. Про це Суспільному розповів директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, автобусний маршрут номер 3 сполучатиме мікрорайон Озерна та центр міста. Він курсуватиме вулицями Панаса Мирного, Озерна, Степана Бандери та Кам'янецька. Кінцева зупинка – філармонія. Маршрут обслуговуватиме 4 автобуси «Електротрансу». Спортсмени з Хмельницького, Києва та Рівного стали переможцями 15-го всеукраїнського турніру з дзюдо в Хмельницькому. Про це розповів секретар змагань Олексій Жижанов. За його словами, всього участь у турнірі взяли 500 дзюдоїстів. Це представники 19 областей України. Тривав турнір з дзюдо 2 дні. Подробиці розповість Андрій Гуменний. Цього року до турніру додали ще одну вікову категорію. Це юнаки 2009-2010 років народження, розповідає головний секретар змагань Олексій Жижанов. У нас в Хмельницькому дуже зараз дзюдо стало популярним, у нас повідкривалися нові спортивні школи, у нас дуже багато дітей саме такого віку, 2009, 10, 11, 12, і батькам, так само дітям, виїзди на змагання в інші міста, вони трошки є фінансово накладні, і цих виїздів дуже багато. Наймолодший учасник змагань – Владислав Цапенко. Хлопець бореться у категорії «Важить 4 кілограми». Мені 7 років, але я борюся з яким 8-9 років. Все яскраво. Мені сподобались ці змагання. Рівень підготовки спортсменів та й самих змагань з кожним роком збільшується, розповідає суддя турніру Юрій Літвінчук. Рівень досить високий. Вчора змагалися старші юнаки. Це був рівень кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту, а сьогодні розрядники змагаються. Учасників стало більше, набагато, і з кожним роком рівень змагань все зростає. Учасник змагань Микита Юданов приїхав на турнір зі столиці. Хлопець каже, у Хмельницькому вперше. Гарне місто, сподобалося. Особливо набережна. Є сильні супротивники, а є не дуже, але в основному сильні. Підтримати Микиту приїхала його мати Олена Юданова. Жінка розповідає, не пропустила жодних змагань сина. З 5 років ми займаємось дзюдо. Так, ну, в мене чоловік дуже в дзюдо багато років назад був і був навіть президентом Федерації дзюдо в Києві. Тому для мене дзюдо – це частина мого життя і моїх дітей. Дуже гарно прикрашене на Новий рік уже, в нас такого в Києві ще немає. Ми багато зробили вже таке собі світлин на згадку. У перший день змагань переможцями стали дзюдоїсти з Києва, Рівного та Хмельницького. У другий день змагань відбувся фінал та нагородження спортсменів. Андрій Гуменний, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, у водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Загиблих і травмованих в аварії немає.
За ніч, каже інспекторка поліції, у обласному центрі патрульні виявили 9 нетверезих за кермом. На 2 автодорогах, які обслуговують патрульна поліція Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Трійзнам'янка, ніч минула без пригод. У Хмельницькому на службу 102 надійшло 59 викликів. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 66 випадків. 5 дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, каже чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 200 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. Замить ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.